построился завод из грантовых денег. Получили 800 тысяч евро. Перед Евросоюзом отчитались, но до сих пор объект считается как незавершенное будивництво, потому что деньги поступили на счет в 2013 году. В 2015 году эти деньги уже намного меньше стоили в гривнях, чем они стоили в 2013 году. Сільський голова бачить єдиний вихід із ситуації – завершення фінансування і початок експлуатації об'єкту. Це необхідно робити негайно, адже зараз тверді побутові відходи утилізовуються на полігоні в місті Берегово, об'єми якого ось-ось закінчаться. Думку сільського голови поділяють і місцеві жителі. Треба щось робити з сміттям. Є багато прикладів, що навіть невеличкі села сортують, пакують і кудись продають, якщо це правда, і мають з того якийсь зиск. Звісно, що робити щось треба, бо це страшне, що коїться. Я живу на березі Верки, каналу нашого так званого, і боюся приймати гостей. Представники депутатського корпусу наголошують на практиці, поширеній в країні ЄС. Там такі комплекси вже давно є вимогою часу. Функціонування заводу також дозволить створити робочі місця для місцевої громади. Не тільки для Янушівської сільської ради, це для Берегівського району тут будується. І як бачимо, у країнах Євросоюзу таких заводів вже повно. Це сміттєпереробний, а не сміттєзвалище. Та робочих місць теж буде декілька. Думаю, десь 20-30 робочих місць для села. Це в основному тут ми плануємо, щоб сільські працювали. Ну, якщо не буде попиту сільських, то тоді будуть і з району. Для завершення будівництва не вистачає коштів. Необхідно побудувати ряд інженерних споруд, а також заасфальтувати дорогу, що веде до заводу. Треба повністю дорогу заасфальтувати. Потім до сих пор воно як щебеневе покриття, то не відповідає. По цим дорогам не можуть грузові машини їздити. Дорога, адмінбудівлі, весова, пожежні резервуари, водоотвод, очищені споруди, обгородити повністю весь об'єкт. Незважаючи на складну екологічну ситуацію в країні, унікальний для області завод таки залишається недобудованим. Сьогодні місцева громада активно шукає кошти та рішуче налаштована, аби довести справу до кінця. Значно прискорити цей процес може механізм транскордонного співробітництва завдяки співпраці з нашими партнерами з Європейського територіального об'єднання ТИСА. Нам вдалося виграти європейський грант у розмірі 5 мільйонів євро, з яких 2,5 мільйони євро зайде на безпосередньо в Закарпаття, у село Януші Берегівського району, де буде побудована друга черга сміттєпереробного комплексу на Закарпатті. Але це все не все. Ми вже подали заявку на грант Європейського Союзу на розробку стратегії розвитку поводження з твердими побутовими відходами на Закарпатті, щоб цей сміттєпереробний комплекс довести до вимог Європейського Союзу по стратегії, яка вступить у 2020 року по поводженню з твердими побутовими відходами, що передбачає нуль відходів, які будуть захоронені в землю. Тобто все буде йти або в переробку, або у спалення. Особливо складною вважають місцеві жителі ситуацію з відходами пластику та загальним збільшенням об'ємів відходів. Раніше стільки мусора не було. І його треба, особливо пластмасу і літі, які треба переробити. Везде, як вийдеш на поле, везде, біля дороги, везде ці всякі мусора. Одним з пріоритетних і важливих для області проєктів вважає завод і виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОДА, наголошуючи на ретельній увазі силових відомств, яка створювала перешкоди на шляху до його реалізації. Запуск першого в області сміттєпереробного заводу в селі Яноші, його взимку 16-го першу чергу запустили, і там має бути фінансування за гранти Європейського Союзу, але потім воно зупинено, призупинено, і поки що реалізації, термінів реалізації не видно.
В майбутньому тема утилізації відходів залишатиметься гострою і актуальною. Сьогодні в Україні склалася критична ситуація в цьому секторі життя. Будь-які зволікання з реалізацією необхідних проєктів призводять до серйозних наслідків. Особливо гостро ця проблема впливатиме на екологію. Доклавши максимум зусиль, варто дати подібним проєктам життя і реалізовувати їх в повній мірі. Від цього залежить майбутнє краю.